Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений гай, весела луна. Співало все, сміялось і бренділо, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались дрібненькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Леся Українка жодного дня не сиділа за шкільною партою, жодного дня не відповідала біля дошки, жодного дня не бігала з ровесниками шкільними коридорами. А її вчителями були мати, письменниця Олена Вчілка і батько, відомий юрист Петро Косач. Книги і життя. У сім'ї Косачів панувало художнє слово. Перекладали, переказували історії, записували народні пісні, дуже часто читали вголос. Батько пишався тим, що його вчителем був Леонід Глібов. Він знав його батьки на пам'ять і разом з дітьми їх розучував. Мати кохалася в народній творчості. Саме мати прищепила дітям любов до українського слова і української пісні. Леся була дитям Волині. Змалку вона дуже гарно малювала і мріяла стати художником. Мріяла стати музикантом, бо мала неабиякий хист до малювання. Дуже гарно вишивала, шила лялькам сукні, працювала в городі, складала казки і мріяла. 30-літня війна з хворобою. Ця війна була жорстокою і затяжною. Туберкульоз, який охопив весь організм. Він забрав Лесі дитинство, юність і не дав змоги нормально жити. Але не забрав в неї любов до поезії, єдиної розради і втіхи. Бо Леся розуміла, якщо опустити руки, то все, прийде кінець. А так хотілося жити, жити в цьому прекрасному світі. Гей, ти думи, вихмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалів голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні. Перше кохання, воно так боязко ступило на терасу в невеличкому містечку, що біля Ялти, де Леся проходила лікування. Заглянуло в очі і навіки поселилося в серці. Сергій Мержинський, відомий революціонер. Він донестями був закоханий в Лесіні очі. Їм було разом добре обом. Але щастя тривало недовго, тому що доля наділила обох не тільки однаковим талантом, але й однаковою хворобою – туберкульозом. Він помер в неї на руках. І були сльози, і був біль. Але Леся знайшла відраду письменницькій діяльності. Поет-лірик, драматург-новатор, прозаїк, перекладач, публіцист – такі грані художнього таланту Лесі Українки. У 1907 році Леся Українка виходить заміж за Климента Квітку. Музикознавець, етнограф. Він разом з дружиною записував народні пісні. Взяв на себе всі домашні клопоти. Постійно супроводжував Лесю на лікування. І до кінця свого життя зберіг любов до Лесі. Останні 10 років Леся Українка жила в Україні наїздами, тому що вологий клімат колодяжного та Київ шкодив її здоров'ю. Вона лікувалася в Криму, на Кавказі, в Єгипті, Італії і в листах до рідних туга за батьківщиною. У 1913 році, перечуваючи трагічний кінець, Леся Українка звернулася із заявою до бібліотеки наукового товариства імені Шевченка в Києві, щоб прийняли її твори на депозит, тобто на збереження. Прожила Леся Українка лише 42 роки.
Її спадщина належить не тільки українському народові, а й входить до кращих здобутків світової культури. Учні 10 класу Золочівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 1 підготували літературно-музичну композицію, присвячену 150-річчю з дня народження геніальної поетеси. Леся Українка, «Сім струн». До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. Тоді полине та я гучна я зграя далеко шляхами-тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здіймається високо-високо в небесні простори. І, може, спіткатою долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти, Україно мила, кохана моя, безталанна я мати. Реве гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я не журюся. Гей ви грізні, чорні хмари, я на вас збираю чари, чарівну добуду зброю і пісні свої озброю. Дощі ваші дрібненькі, обернуться в перли дрібні, поломляться ясненькі, блискавиці ваші срібні. Я ж пущу свою пригоду, геть на тую бистру воду. Я розвію свою тугу вільним співом в темнім лугу. Реве гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я не журюся. Спиш ти, малесенький, пісні Божа. Спиш ти, малесенький, пісні Божа.
Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будеш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі. Де ти, фантазія, там радощі весна? Тебе вітаючи, фантазія сна, підводимо чоло, похилене я вгорі. Фантазія, богини легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас відкрила і землю з ним веселкою з'єднала. Ти світове з'єднала з таємним. Якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним. Соловейковий спів навесні, лється в гаю, в зеленім розмаю, та пісень тих я чуть не здолаю, і весняні квітки запашні не для мене розквітли у гаю. Я не бачу весняного раю, ті співи та квіти ясні, наче казку дивну пригадаю у сні. Вільні співи, гучні, голосні, в ріднім краї я чути бажаю, чую скрізь голосіння сумні. Ох, невже в тобі, рідний мій краю, тільки чуються вільні пісні у сні? Лагідні, весняні й ночі зористі, куди ви од нас полинули? Пісні соловейкові, дзвінко сріблисті, невже ви замовкли, минули? О ні, ще не час, ще бо ми не дізнали всіх див чарівливої ночі. Та ще б лунають, як перше лунали, веснянки чудові дівочі. Ще маревом легким над нами витає блакитна весняна мрія, а в серці розкішно цвіте процвітає золотистая квітка надія. На крилах фантазії думки літають в країну таємної ночі, там промінням грають, там любо так сяють лагідні весняні очі. Там ясні зорі і тихі квіти єднаються в дивній розмові, там стиха шепочуть зелені віти, там гімни лунають любові. І квіти, і зорі, і зелені віти провадять розмови кохані про вічну силу весни на сім світі, про чари потужні весняні. Торкаю струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І може, де коб занайдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні. І може, заграє та кобза вільніше, ніж тихі струни мої і вільні гуки її. Знайдуть послухання у світі пильніше, і буде та кобза гучна, та тільки не може вона
лунати від струн моїх тихих щиріше. Не дивися на місяць весною, ясний місяць наглядач цікавий. Бачив він тебе часто зі мною, ясний місяць підслухач лукавий. Бачив він тебе часто зі мною, і слова твої слухав колись. Не дивися на місяць весною, ти все радий, забудь, не дивись. Не дивись на березу плакучу, на березі журливе є віття, нагада тобі тугу пекучу, нагадає тобі лихоліття, нагада тобі тугу пекучу, що збратало Бог нас колись. Не дивися на місяць весною, ти все радий, забудь, не дивись.